我等会。Обганяла, це BMW чи що воно таке, обганяли Жигуля. Одна ще іномарка була з лівої сторони обганяла, ця обганяла справа, я ж по обочині. Його почало розкручувати, він мені вийшов навстречу лоб-лоб. Він обганяв по правій стороні по щебенки, він обганяв. Одна іномарка зліва обганяла, як положено, а він пішов справа по щебенки. Там його розкрутило. Попередньо послідової інформації видно, що водій автомобіля BMW здійснював обгін автомобіля, який рухався в попутному напрямку з правої сторони по узбіччю, де втратив керованість, в зв'язку з чим виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з автомобілем маршрутне таксі, який рухався в зустрічному напрямку. Після зіткнення сталося возгорання автомобіля BMW, і ця пожежа була ліквідована рятувальника. Ну, на місці ДТП у нас працювало 4 бригади центру екстреної медичної допомоги, які надали першу допомогу. І зараз пацієнти, слава Богу, більшість пацієнтів з середньою і легкою важкостями травм госпіталізовані в наші лікувально-профілактичні заклади. Двоє діток в обласну дитячу лікарню зараз обстежуються. Важкий пацієнт, який поступив в обласну лікарню з травмою грудної клітки, теж зараз на обстеженні в обласній лікарні. Двоє пацієнтів поступило в другу міську лікарню, які середньої, ближче до легкої ступені важкості. І шестеро пацієнтів, просто дві швидкі, заїхали в першу лікарню, а там було по троє пацієнтів. Вони теж середньої і легкої ступені важкості.